Президент України Володимир Зеленський розповів українцям, що в Україні буде створена накопичувальна система, завдяки якій українці в майбутньому, діти українців в майбутньому зможуть отримувати кошти на свої рахунки. І цими коштами вони зможуть користуватися. 10 грудня цього року вперше за всю історію нашої незалежності я вношу законопроект про економічний паспорт українця. Економічний паспорт українця – це чудова ідея. На короткострокову перспективу ця тактика Зеленського може спрацювати. Подожди, Василю. Денежки ще любить. В бюджет держави потраплять ще одні кошти. На бізнес буде накладено додаткове навантаження, і бізнес буде змушений платити ще один податок. Люди, які користуються надрами України, вони будуть платити додатковий податок у відповідний фонд. Ей, віддайте мою половину. Секундочку. Одну верніть. Вот так. З цього фонду держава буде брати ці кошти і цими коштами користуватись. Кошти будуть не просто лежати на рахунках, вони будуть інвестуватися. Але в майбутньому, якщо економіка держави не буде розвиватись, а буде стояти на місці, ну ці кошти пропадуть. Їх не буде. І держава не зможе виплатити дітям ці кошти. Держава, Україна, вона живе в кредит. Ми живемо в кредит, тому що економіка України, вона не працює. Зростання ВВП за рахунок інфляційних процесів, які відбудуться, можливо, за в 2021 році, це не зростання економіки. І про це мають говорити всі, відкрито, не приховуючи. Може статись так, що коли наступить момент виплачувати ці гроші дітям, їх не буде де взяти. В бюджеті країни цих грошей не буде. Українці все життя платять кошти в пенсійний фонд. Цим пенсійним фондом користується держава, вона інвестує ці гроші в різні проекти, але українці не стають багатими. І грошей на пенсії держави немає.